Дивіться, у фактах бойовики не припиняють потужних обстрілів. 40 разів цілили і по наших вояках, і по мирному люду. Проживемо і без російського ринку. Верхня палата парламенту Канади ухвалила зону вільної торгівлі з Україною. Курортний сезон під питанням. У Чорноморську на Одещині активізувалися суви, знищено 30 гектарів і котеджі. Купуєш туристичний тур, а куди – не знаєш. У фактах новинка відпочинку, котра лоскоче нерви. На СТВ час новин оперативно про головні події на 8.45. Доброго ранку. Україна відкриває для себе новий великий ринок збуту. Верхня палата канадського парламенту проголосувала за створення зони вільної торгівлі з Україною. Нижня палата ухвалила відповідне рішення ще взимку, тож тепер, аби закон набув чинності, його має підписати генерал-губернатор Канади. Самі ж люди, канадці, відкривають для українських експортерів 98% свого ринку товарів. Нагадаю, відповідну угоду сторони підписали торік влітку. Верховна Рада України ратифікувала її у березні. Ну, Україна ж сподівається і найближчим часом отримати від Міжнародного валютного фонду черговий транш – 4,5 мільярди доларів, адже владі вдалося досягти консенсусу з місією МВФ, яка нині працює у Києві. Про це напередодні заявив виконувач обов'язків голови Нацбанку Яків Смолій. Він нагадав, МВФ працюватиме з НБУ, урядом та адміністрацією президента за чотирма ключовими напрямками – пенсійна і земельна реформи, антикорупційний суд і стратегія розвитку державних банків. Однак, коли саме Міжнародний валютний фонд виділить кошти, у Нацбанку прогнозувати не беруться. Остаточне рішення має ухвалити Рада директорів МВФ. І до подій в зоні АТО. Троє військових були поранені. Бойовики 40 разів відкривали вогонь. Так минула доба в зоні антитерористичної операції. Кількість атак зростає з настанням сутінок. Російські окупанти знову обстріляли житлові райони. Околиці Бердянського атакували з мінометів. Як наслідок, два будинки зруйновані. На щастя, ніхто з мирних мешканців не постраждав. З мінометів били на приморському напрямку. Широкіно обстріляли з потужної артилерії. Півдесятка атак на Луганщині, а на Донецькому напрямку найгарячіше в Авдіївці. Ввечері противник обстрілював наші позиції з потужних артилерійських систем, а в районі Зайцевого – із БМП. Українські армійці вогнем у відповідь знищили один із важливих опорних пунктів бойовиків у промзоні Авдіївки. Наші журналісти постійно знаходяться на Східному фронті. Разом із бійцями Володимир Михайлов підготував спеціальний репортаж про ситуацію на передовій. Сьогодні спокійно, більше не під обстрілом. Вчора як було? Під обстрілом. Страшновато, але связь треба. Поки на промці короткочасно затища, зв'язківці лагодять перебиті за ніч лінії. Кожен такий дріт – це узгодження дій під час атаки бойовиків, а значить життя всіх армійців на промзоні. Тож стріляють терористи чи ні, усувати розриви треба негайно. Рядом тут стріляли, там передали, що артобстріл, що всі в норі. Трошки пробіглися, сховалися тут, а й нормально. А під час останнього обстрілу пошкоджень таких чимало. Роботи до вечора. Танчик все перебіг. Не рахували, скільки таких розривів? Та ні, ну багато, дуже багато. Це які за сьогодні вилагодити? Це шоста лінія. Це Бакаміс. Дроти пошкодив російський танк. Таке залізяче пробиває наскрізь стіни і руйнує перекриття. Ось, після першого приходу такі осколочки. Ну, це от танка, ось навіть маркировка є. Російський снаряд. Не воєнторги вони його купили. Бій того дня зчинився, коли окупанти пустили в хід штурмові групи. Відтак армійці відкрили вогонь у відповідь та знищили один із важливих опорних пунктів бойовиків ось за цими деревами. Так, є їхня опорна позиція, називається «Туман». Ми її знищили зі зброї та що дозволено мінськими домовленостями. Вони понесли втрати, і тому, я так розумію, від цього вони активізувалися. Не можуть просто перетерпіти таку кількість втрат. Аби забрати тіла загиблих, російські найманці направили танк, який зробив 4 постріли. Одночасно організували димову завісу для евакуації вбитих і поранених. Хоча армійці запевняють, дозволив забрати тіла і так. Своїх евакуювали 200-х перед цим. Він виїхав поработав, за 4 вистріли зробив, і вони встигли забрати їх і втекли. Дими пускали якраз в цей момент. Тобто його видно буває так, саме дуло видно, він виїжджає, навівся. Тепер на промці тиша, і можна розгледіти ближні позиції бойовиків, облаштовування Бабіч і Сунувальської траси. Бліндаж, дот там в них цього. Стоїть там тяжка зброя. Тяжка це яка?
Ну, може СПГ стояти шахошне, може міномет, чуть далі. Та підготувати зброю для відбиття наступних атак. Щоб в найнужний момент вона не відказала. Не? Адже наступна ночі сценарій атаки бойовиків повториться. Вони під прикриттям знають, що б'ють наші позиції, що ми будемо більшість в укриттях, починають вилазити, ламати хати, там, кому що. РПГ, стрілкотня, крупний калібр. Приходиться тушити. Володимир Михайлов, Артур Турович, Олег Цимбалюк. Факти. ICTV. Скоротити пенсії та підвищити податки – за такі рішення проголосував напередодні грецький парламент. Така економія потрібна, щоб отримати новий транш від міжнародних кредиторів. Рішення про надання позики Афінам розглядатимуть уже через 4 дні на зустрічі міністрів фінансів країн Єврозони. Тим часом у грецьких містах кілька днів тривають масові акції протесту. Громадяни намагалися примусити владу відмовитися від чергового затягування пасків. Демонстрації супроводжувалися сутичками з поліцією. Не стала винятком і акція напередодні ввечері перед будівлею парламенту. Там зібралося близько 10 тисяч невдоволених. Деякі молодики почали кидати у правоохоронців пляшки із запалювальною сумішю. Ті відповіли сльозогінним газом. Президент Молдови Ігор Додон відмовився від грошей ЄС, щоб не віддалятися від Москви і не надто зближуватися з Європою. Про це він сам повідомив в інтерв'ю Радіо Свобода. Попросив керівництво ЄС заморозити узгоджений раніше пакет фінансової допомоги у 100 мільйонів євро. Додон вважає, що Євросоюз надавав його країні підтримку, щоб зберегти європейську позицію країни. Тим часом молдовська опозиція ініціює збір підписів за референдум про відставку Додона. Він порушив конституцію, коли привітав з перемогою на так званих виборах лідера невизнаного Придністров'я Вадима Красносельського та погодився взяти участь у цьогорічному військовому параді у Москві 9 травня. Нагадаю, Додон був єдиним лідером держави, який приїхав до Путіна на парад. Для анексії Криму Росія активно використовувала соцмережі. Півострів став майданчиком для випробування інформаційних операцій Кремля. Про це американський аналітик Майк Головей написав у статті, як Росія перетворила соцмедіа в Криму на зброю, оприлюдненій військовим виданням Real Clear Defense. За даними автора, під час анексії Криму російський уряд витратив майже 20 мільйонів доларів на фінансування роботи 600 осіб, які постійно коментували статті, писали блоги та пости в соціальних медіа. Їхньою метою було змінити думку громадськості та створити враження, що населення підтримує анексію. У Чернігові повернули спиною до Москви пам'ятник Богдану Хмельницькому. Кажуть, для того, аби відновити історичну справедливість, але коштувало таке відновлення місту аж 700 тисяч гривень. Кілька десятиліть тому розробляли проект усього скверу. Скульптуру гетьмана планували поставити обличчям до Української церкви. Проте за вказівкою комуністичної партії пам'ятник розвернули до тодішнього міському і географічно передом до Росії. Тож нині не пошкодували великі гроші, щоб усе змінити. Курортний сезон на Одещині під загрозою. Звісно, не на всій території, а у Чорноморську. Там Сув охоплює все нові території. Слідом за елітним котеджним містечком у небезпечній зоні опинилися будиночки пенсіонерів. Вже зруйновано 30 гектарів. Природа вщент знищила 17 будинків. Місцеві жителі скаржаться. Ситуація погіршилася після активізації протисувних робіт. Була хатина, лишилась половина. Свій будиночок пенсіонер Георгій жартома називає «Ластівчине гніздо», бо той завис над прірвою. Половина в прошлому году, позапрошлому, відвалилась. Ну, подержалася год і вже тут почала опускатися. Душову кабіну старенький закріпив як міг. Чи не впаде вона у прірву цього сезону, невідомо. Його сусіди, хоча й живуть за 150 метрів від краю урвища, також опинилися у зоні активного суву. Так, вроді, не видно, тому що я обклала цим пінопластом. От. Але ночі і от днем тріщить хата. Тріщить. Пенсіонери бідкаються. Якщо їхні заможні сусіди, власники дорогих котеджів, мають куди переїхати, то для стареньких навіть втрата городу – велика біда. Адже пенсій не вистачає навіть на сплату комунальних послуг. Їжу собі варять тут, у літній кухні. У ту сторону там вже будка впаде скоро собаки. А собака буде на перекосі висіти. Ось. Цей дом потягне цей кусок отак от. Нові ями, впритул до хат. Внизу тривають протисувні роботи. Тут вже вколотили майже 200 паль, 73 з яких посилені у металевих кожухах. Та після такого порятунку стало тільки гірше, твердять місцеві. Уже сьогодні делегація була. Говорить, треба відвести воду, воду відвести. Там забили сваї, ця вода становилась. Здесь, ось тут вот озера вже видно, виходить вода. Вот, там, де дерева вот, ростуть, теж вода вже повиходила. Це так, що вони бетон заливають, а трещина вода вже.
Вчені Одеського національного університету кажуть, ідея зупинити сув за допомогою паль була правильною. От лише роботи треба було почати 5-7 років тому, коли схил був не настільки насичений ґрунтовими водами. Тепер палі навпаки прискорюють сув. Состояние ґрунтов таке, що свайним рядом його не остановить. Іменно свайний ряд на склоні ще усилить ефект. Ну, в общем-то, підйому води і ухудшення вот такого состояния. У Чорноморській міськраді від ідеї паль відмовлятися не збираються, адже в землю вже закопано 24 мільйони гривень. Ба більше, планують вбити ще 400 таких конструкцій. Ми йдемо по тому проєкту, який був составлений. Сьогодні цей проєкт включає не тільки і коректировку проєкту, не тільки свайне поле, яке составляє там порядка 600 метрів, а й мисову форму. Проєкт почали розробляти ще 2008 року. У нинішніх умовах потрібно провести експертизу. Результат буде щонайменше через місяць. Аби укріпити територію ще й кам'яними блоками, треба отримати дофінансування з Кабміну. Адже після корекції проєкту вартість протисувних робіт зросла до 165 мільйонів гривень. Олена Мілова, Вадим Мір, за факти ICTV. На Київщині назріває бунт. Жителі Березані збираються перекрити трасу Київ-Харків, якщо влада не вирішить питання з водопостачанням. Майже тиждень, як 5000 людей стали заручниками Березанської виправної колонії. Через борги закладу вимкнули світло, а місцеве населення автоматично залишилося без централізованого водопостачання, адже саме на балансі цієї колонії перебуває водонапірна башня. Борг виправного закладу сягнув 2 мільйонів гривень, і гасити його нічим. Люди закликають місцеву владу взяти водогін на свій баланс. Міська рада не хоче приймати весь поселок з БВК-95, тому що їм не потрібні заключені. І виходить, що ми залишилися без води. Люди піднімуть бунт і підуть, перекриють трасу Київ-Харків. З маленькими дітками, які в дитячий садок не можуть ходити, тому що там немає водопостачання. Експортне мито на брухт планують продовжити ще на 2 роки. Комітет промполітики і підприємництва рекомендує розглянути відповідний законопроект вже наступного пленарного тижня як пріоритетний. На своєму ж засіданні комітет обговорив і погодив проект, яким ще на 2 роки продовжить дію підвищеного ввізного мита на брухт. Нагадаю, торік депутати вперше підвищили плату за вивезення металу з України з 10 до 30 євро за тонну. І за цей час промисловість вже відчула ефект. Металурги, принаймні, мають сировину, а армія з технікою та озброєнням. Якби такого обмеження не було, то Україна втратила понад мільярд доларів валютної виручки. Наш ранковий гість сьогодні – депутат і голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики та підприємництва Віктор Галасюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, я вже сказав, що мито зробило свою позитивну справу. Україна зекономила мільярд доларів, але це, певно, маленька доля того, що я сказав, ви мене доповните. Дійсно, влітку минулого року за ініціативи радикальної партії парламентом був прийнятий закон про підвищення втричі вивізного мита на металобрухт. Це була наша відповідь на критичний дефіцит сировини для українських металургів. І завдяки цьому закону вже за ці 8 місяців його дії вдалося не тільки зберегти торгівельний баланс, про який ви казали, а також, по суті, забезпечити, що не були скорочені робочі місця в українській металургії, бо дефіцит брухту загрожував втратити понад 20 тисяч робочих місць. Тому ми ініціювали новий закон, внесли його в парламент з Олегом Ляшком, з однодумцями з різних фракцій та груп. І комітет кілька днів тому прийняв рішення рекомендувати парламенту прийняти в цілому цей законопроект і продовжити дію металургійного закону ще на 2 роки. Це дасть робочі місця металургам, це дасть валютну виручку і податки державі, і це дасть метал оборонній галузі України, який надзвичайно необхідно. Але про підвищення мита ще більше не йдеться, ні? Йдеться про продовження дії цього підвищеного вже втричі мита. За позицією металургійних підприємств, за позицією асоціації, це є та ставка, яка є компромісною, дозволить забезпечити ринкові механізми, в той же час забезпечити сировиною українські підприємства металургії. Я хочу наголосити, що, до речі, тут повна аналогія з тим законом, який ми провели в парламенті щодо мораторію на експорт лісокругляка на 10 років. Тільки там заборона повна, а тут підвищення вивізного мита. Я, до речі, хочу поділитися з телеглядачами, що ми постійно моніторимо, як діє наш закон про заборону вивезення необробленого лісокругляка. Він приносить до бюджету 20% додаткових податкових надходжень і вже збільшив ввезення деревообробного обладнання в країну в 2,5 рази. Тобто результати є дуже правильними. І ще це ще раз підтверджує і правильність нашої ініціативи радикальної партії,
партії і правильність того, що парламент підтримав цю державницьку ініціативу. Тобто ми маємо захищати наших виробників, забезпечуючи їм сировину і нормальні умови роботи. Тоді будуть робочі місця, тоді буде зарплата і гідні пенсії. Я погоджуюсь з металобрухтом. Метал має працювати в Україні і на Україну. Як так, і будь-яка сировина, абсолютно. Так само і ліс-кругляк. Але ж ми не можемо забороняти весь експорт. Я, до речі, за весь час, коли працюю журналістом, я ще не бачу, щоб ми продавали, скажімо, продавали більше, ніж купували. Ця тенденція зберігається і зараз. Це і тому правда. Треба підтримувати експорт. І які є позиції, щоб підтримати наш експорт? Як його стимулювати? Це правда. Тим паче зараз, коли відкриваються ринки. На жаль, понад 10 років у нас негативна сальда торгівельного балансу. Тобто ми більше ввозимо за кордону, ніж продаємо за кордон. Щоб це виправити, ми в парламенті понад півтора роки відстоювали прийняття закону про експортно-кредитне агентство. Наразі він прийнятий, підписаний президентом. І, до речі, експортно-кредитне агентство, як індустріальні парки і інші такі потужні механізми, є невід'ємною складовою антикризового плану розвитку економіки, який ми з Олегом Ляшком з фракції Радикальної партії запропонували українському парламенту, президенту і уряду. Сьогодні цей закон вже прийнятий, і уряд створив робочу групу для того, щоб забезпечити, згідно закону, функціонування експортно-кредитного агентства. Що воно дасть? Воно дасть дешевші кредити українським виробникам, страхування, гарантування експортних контрактів. Це дозволить поступово Україні перейти від сировинного експорту, який ми маємо сьогодні. Бо сьогодні в нас зерно, кукурудза, металобрухт, руда – це те, що має найнижчу вартість, вивозиться за кордон. Ми хочемо, щоб вивозилися українські літаки, вагони, колесні продавати пари, товар і готові, заробляти на тому готові більше. Товари, компоненти, які мають високу додану вартість. І, до речі, ще так наостанок, пенсійна реформа, законопроект про пенсійну реформу, який ухвалив Кабінет міністрів, в депутатському корпусі це питання ще не розглядалося. От цікава ваша думка про цю проблему. Ви знаєте, ми у себе в фракції здійснили такий аналіз попередній пропозиції уряду. Ми бачимо, що, по суті, під пенсійною реформою уряд приховує скорочення пенсійного забезпечення. Бо якщо вони пропонують підвищити страховий стаж на 20 років, то це призведе до того, що дуже багато людей взагалі не будуть отримувати пенсію. При тому, що середній вік життя чоловіка в Україні 66 років, цей шлях, який пропонує уряд, він є тупіковим. Фракція Радикальної партії пропонує інше вирішення. Ми пропонуємо розвиток вітчизняного виробництва, підвищення заробітних плат через конкретні інструменти, такі як цей металургійний закон, такі як лісовий закон, такі як експортно-кредитне агентство, індустріальні парки. Буде заробітна платня в рази вище, будуть в рази вищі надходження до пенсійного фонду. Це є єдине правильне фундаментальне вирішення пенсійної проблеми, бо просто продовжувати пенсійний вік або страховий стаж – це є тупік, і, по суті, це є така собі махінація для того, щоб ввести в оману українське суспільство. Це дякую, не є вирішення проблеми. Дякую, що завітали до нас сьогодні зранку. Побачимо, як буде голосуватися законопроект у парламенті. От, а ми продовжимо випуск. Довгостроковий план розвитку України представили на 7-му книжковому арсеналі. Це книга «Україна-2030. Доктрина збалансованого розвитку». Там детально написано те, що гальмує економіку нашої країни та як позбутися цього тягара. Загалом викладено 8 імовірних сценаріїв розвитку України. Над доктриною працювали представники 5 провідних київських університетів, бізнесмени та низка українських міжнародних інституцій. Це перший в Україні довгостроковий такий план, це доктрина розвитку довгострокова, яка дає відповідь, що треба робити кожен рік, що треба робити кожен місяць, і як рухається світ, і як нам треба враховувати всі ці тренди. Важливою складовою цього документа є те, що він створювався, опираючись на реальні великі дані, як кількісного характеру, так і якісного характеру. Ці дані надавалися світовим центром даних геоінформатики і сталий розвиток, який працює в Київському політехнічному інституті. Приємна новина для автовласників і всіх, хто заправляється дизельним пальним. Ціни на нього знову пішли вниз, принаймні на оптовому ринку. Середня вартість впала на 100 гривень за тонну. І нині є найнижчою за останні майже півроку. Експерти пов'язують це зі збільшенням пропозицій на ринку. Водночас кажуть, тенденція зберігається і в найближчі місяці ціни на дизельне пальне знизяться ще. Коливання на оптовому ринку вже відобразилося і на цінниках АЗС. Напередодні пальне подешевшало на 5 копійок і в середньому за літр просять 22 гривні 80 копійок.
Купуєш квиток, а куди їдеш – не знаєш. В Україні з'явився новий туристичний продукт. Аби полоскотати нерви, ви купуєте подорож, але куди саме дізнаєтеся лише за день до відправлення. Місце призначення за вас обирають автори сервісу, які, за даними вашої анкети, планують усі деталі мандрівки. Факти провели в дорогу перших клієнтів секретного квитка – молоду закохану пару. Столичні студенти Антон і Женя – уже досвідчені туристи. Об'їздили чимало містечок, особливо на Західній Україні. Але відсвяткувати другу річницю стосунків парі хотілося в якомусь новому місці. Та от де саме, визначитися не могли. Від складнощів вибору їх рятував випадок. Ми довго думали, як відсвяткувати нашу річницю відносин. І чисто випадково знайшли на Фейсбуці Secret Tickets. І зрозуміли, що це буде щось таке цікаве, щось таке нове, і ми зможемо круто провести час. Антон і Женя заповнили анкету, вказали, чим цікавляться і які регіони ще не відвідували. А напередодні подорожі отримали конверт із квитками на поїзд, бронюванням готелю та персональним путівником по місту. На свій романтичний вікенд пара вирушила до Дніпра. Жеребом студенти задоволені. Це чудова можливість для тих, у кого обмежений час, і не мають можливості, наприклад, там звернутися теж турагенцію чи самим шукати. Тут ще, можливо, грає саме цей авантюризм. А це Антон і Женя вже в Дніпрі. Після сніданку йдуть по складеному секретним квитком маршруту. Попри прохолодну і дощову погоду, готовий милуватися туристичними принадами міста. Ми хотіли би водоспади посетити в першу чергу. І ще лавочку. Саме більшу лавочку в Європі, наскільки ми прочитали. Ожидаємо, що не буде дождя, тому що то, що нам прогнозує наш гідрометцентр, то буде дощ, але ми сподіваємося, що не сьогодні. Організатори сервісу розповідають, ідею подорожей на осліп запозичили з-за кордону, адаптувавши її до українських умов, зокрема логістичних. Поки секретний квиток для однієї людини, незалежно від пункту призначення, коштує в межах 2000 гривень. Для двох послуга обійдеться в 3000. Попит уже перевершив очікування організаторів. Нині свої заявки на секретний квиток подали понад 200 охочих. Багато українців, які хотіли би іноді поїхати просто на вокзал, купити перший попавшися квиток і кудись вибратись. Але часто не вистачає сміливості або впевненості, що вийде все добре, або відкладається на потім. А Україна має сотні чудових місць, які варто відвідати кожному з нас, каже Сергій. Десяту частину із зароблених на проєкті грошей організатори відкладають на подорожі вихованцям-сиротинців. Поки секретні квитки діють лише по Україні. Але завдяки безвізу в планах організаторів уже невдовзі розширити географію мандрівок на осліп і на Європу. Олексій Савіцький, Христина Венгелюскайте, Ілля Кондратенко та Денис Сінахін. Факти. ICTV. І далі на ICTV огляд українських видань. Рівно 10 років тому пішов із життя Петро Балабуєв, один з найвидатніших українських авіаконструкторів. Під його керівництвом була створена низка вітчизняних літаків, в тому числі найбільший у світі транспортний Ан-225 «Мрія». Напередодні літних випробувань Петро Васильович мало не щодня збирав керівників підрозділів на наради, де обговорювалися питання, від яких залежить безпека польоту на новому судні. Детальніше про життя авіаконструктора читайте в газеті «Факти». Мораторій на продаж земель сільгосппризначення в Україні діє вже понад 15 років. Нещодавно його вкотре продовжили до 2018-го. Мовляв, після скасування мораторію селяни продадуть свої землі за безцінь і залишаться ні з чим, а українські чорноземи потраплять у руки іноземців. Тим часом прихильники скасування мораторію стверджують, зараз вітчизняні агрохолдинги орендують землю за копійки і нічого не інвестують в інфраструктуру. Іноземці не тільки платили пральні гроші, вкладали кошти в розвиток галузі, а й у рази підняли порожайність. Детальніше читайте в нарадвиданні коментарі. Петро Порошенко ввів у дію рішення РНБО про розширення санкцій відносно російських компаній. Найбільший резонанс викликала заборона популярних ресурсів ВКонтакті, Однокласники і Яндекс. Українці розділилися на два табори. Одні агітують реєструватися в Фейсбук, інші намагаються обійти заборону. Детальніше читайте в інтернет-виданні Діела.UA. Катерина Рудешко, Факти, ICTV. У зоопарку мексиканського міста Суїдад Хуареса радіють поповненню. Там народилася дитинча білого бенгальського тигра. Цей вид нині один із найрідкісніших на планеті. Малюки з'явилися на світ місяць тому і досі росли подалі від цікавих очей. Тепер їх показали публіці. Тигренята почуваються добре, важать по 3 кілограми. Дорослі мають по 2 центнери. Їхніх батьків свого часу врятували від жорстокого поводження людей. Тигрів утримували у пересувних цирках.
І про спортивні факти розкаже Андрій Ковальський. Доброго ранку, Петре. Не так багато часу залишилося Володимира Кличка для того, щоб визначитися зі своїм майбутнім. Матч реванш із Ентоні Джошуа можливий, проте британець довго не чекатиме. 2,5 тижні максимум. Про це заявив сам британець на зустрічі з фанатами. Поки Джошуа купається у променях слави, але вже подумає про майбутніх суперників. Йому пророкують бій із Тайсоном Ф'юрі. Скандальний британець, який то завершував кар'єру, то повертався, тепер хоче побити Джошуа. Ентоні готовий, йому цікавий такий поєдинок, але, звісно, перший в черзі Володимир Кличко. Саме темі майбутнього рематчу була присвячена добра половина зустрічі з фанатами. Володимир, володар титулів IBF, WBA та IBO зазначив, що недовго чекатиме на Кличка, поки штаб Джошуа не отримав пропозиції від українця і не дуже певен, що така надійде. Принаймні, сам Ентоні не радив би цього робити, але зізнався, що на місці Володимира не слухав би своїх порад. Якби я був на місці Володимира, я би знову бився. Йому нічого втрачати. Він із тих боксерів, які думають, що можуть мене перемогти. Якби мені випала нагода відверто поговорити з Володимиром, я би йому сказав: «Це був класний бій, ти все зробив чудово, але програв. Залиш все як є і дай можливість молодим хлопцям робити те, що вони хочуть». Лукаш Теодорчик приніс титул чемпіона своєму клубові «Андерлехт». Орендований «Динамо Київ» футболіст в 34-му турі чемпіонату Бельгії відзначився дублем у ворота Шарлеруа. Перемога 3-1 гарантувала команді поляка чемпіонство. Тепер «Андерлехт» недосяжний для клубу Брюге. А в Англії сьогодні стартує останній тур прем'єр-лізі. Чемпіон тут також давно відомий. Челсі достроково оформив собі титул. Так само відомий срібний призер Тоттенгем. Втім, шпори навіть після того, як завдання на сезон виконали, не спиняються. У пропущеному матчі 34-го туру лондонці познущалися річного чемпіона Лестер Сіті. Ситуація лисів після першого тайму не виглядала катастрофою. Вони горіли 0-2 і одразу по перерві навіть скоротили відставання до 1-2. Але хитрик Гаррі Кейна та ще дубль Сон Хюнміна перетворили поєдинок із чемпіоном на побиття немовлят. 6-1 – звитяга Тоттенгема. Звільнити Єлену Ісінбаєву вимагає Міжнародне антидопінгове агентство. Колишня славетна спортсменка нині очолює Російське антидопінгове бюро. І саме вона – одна з головних фігур, яка покриває розповсюдження заборонених препаратів. У цьому переконані міжнародні чиновники. До того ж, вони не можуть пробачити Ісінбаєві її палкі виступи на захист росіян. У грудні вона так вигороджувала спортсменів, які вживають допінг, що безпідставно розкритикувала ВАДА за їхню боротьбу. Росію ще 2 роки тому позбавили антидопінгової акредитації, і щоб повернути її, потрібно здійснити кілька кроків. Один з них – звільнення Ісінбаєвої. Також міжнародні інспектори вимагають доступу до деяких закритих міст Росії, де й нині ховаються від перевірок спортсмени, які вживають допінг. Часу росіянам дали небагато – до 31 травня, щоправда, навряд чи там готові до чесних змагань без допінгу. Футбольний матч 9-го туру чемпіонату Швеції між Гетеборгом та АІКом перенесений на невизначений термін. Причина – спроба підкупу гравців однієї з команд. Зустріч мала відбутися напередодні в Гетеборзі, однак просто перед поєдинком одному з футболістів гостей запропонували гроші, щоб його команда програла. Про яку саме суму йдеться, у Шведському футбольному союзі не повідомляють, але представник цієї організації Хакан Шестранд назвав інцидент спробою державного перевороту та серйозною атакою на весь шведський футбол. У футбольному союзі взагалі приголомшені цією ситуацією. Адже досі головною задачею для організаторів чемпіонату Швеції була безпека на трибунах, а тут вони отримали новий виклик. Українка Аліна Світоліна пробилася до чвертьфіналу тенісного турніру в Римі. На шляху до вісімки найсильніших перша ракетка України здобула вольову перемогу над німкенею Моною Бартель. Перший сет наша тенісистка програла 3-6, але потім в суху виграла наступні двічі по 6-0. А наступною суперницею Світоліної буде третій номер світового рейтингу – чешка Кароліна Пліскова. Година та 20 хвилин. Саме стільки знадобилося чешці Кароліні Плішковій, щоб вибороти перепустку до чвертьфіналу. Її суперниця по третьому раунду, швейцарка Тімея Бачинські, намагалася закрутити інтригу в матчі, але сил забракло – 1-6 та 5-7. Плішкова у вісімці найсильніших. Залишилася без своїх представниць в одній четвертій Росія. Останньою спакувала валізи Світлана Кузнєцова. 8-ма ракетка світу програла колишній росіянці Дарії Гавриловій, яка нині виступає під прапором Австралії. 6-2, 5-7 та 4-6. У чвертьфіналі Венус Вільямс, яка вигравала римський турнір ще у 1999 році. Американка вибила зі змагань вищу за себе у рейтингу британку Йоханну Конту у 3 партіях. А ось один із лідерів чоловічого тенісного рейтингу вилетів з римських кортів. Третій сіяний Стен Ваврінка не зумів пробитися до чвертьфіналу. Він поступився американцю Джону Існеру 6-7 та 4-6. Крокує далі Новак Джокович.
Серб упевнено посунув іспанця Роберто Баутіста Агута двічі по 6-4. І в наступному раунді балканець схрестить ракетки з аргентинцем Хуаном Мартіном Дель Потро. Срібний призер Олімпіади в Ріо у двох партіях впорався з непоступливим японцем Кеї Нішікорі 7-6 та 6-3. Ну а останнім чвертьфіналістом став король ґрунту Рафаель Надаль. Іспанець також у двох партіях розібрався з американцем Джеком Соком 6-3 та 6-4. Олександр Якуба, факти, ICTV. Дані Сордо серйозно налаштований посунути Себастьяна Ожьє з чемпіонського трону і зробити це він хоче вже на найближчому етапі чемпіонату світу з автораллі – раллі Португалії. Напередодні спортсмени проїхали шейкдаун і перший спецвідрізок. Шейкдаун протяжністю лише 4,5 кілометри найшвидше пролетів саме пілот Hyundai. Ож'є був позаду, хоча й програв якісь 0,1 секунди. Щоправда, перші заліковій кілометри все змінили. На старт лідерами сьогодні вийдуть Тьєрі Нойвіль та Мадс Осберг. Пілоти Hyundai та Ford показали ідентичні результати. Сордо п'ятий і лише за ним Ож'є. 14 секунд відставання в українського екіпажу Євролам WRT. Валерій Горбань та Сергій Ларенс очікують тут нелегку гонку. Думаю, что будет хорошая гонка. Дорога хорошо подготовлена, то, что мы увидели. Я задумался, наверное, по той причине, что непонятно, будет она рыться или нет на гонке. Почему? Потому что сегодня шейкдаун показал, что дорога, в принципе, не роется, довольно твердая. Що ж, наразі це все про спорт. Ну, а ми шукаємо нові факти. Наступний випуск о 12:45. Хорошого дня. І гарного ранку вам.